Як я обіцяв, позаштатний радник керівника Офісу Президента і речник української делегації в тристоронній контактній групі Олексій Арестович до нас долучається. Олексію, добрий вечір. Добрий вечір. Чекаємо від вас новин, чим завершилася тристороння контактна група і зустріч сьогодні. Дякую, що приїхали. Розкажіть нам, будь ласка, ексклюзивно деталі, до чого домовились або не домовились. Дякую за увагу, всіх вітаю. Добрий вечір телеглядачам і тим, хто в студії, колеги. Дивіться, щойно закінчилося засідання тристоронньої контактної групи, воно такі амбівалентні результати має. Поясніть. В чому сенс? Перше, всі сторони погодилися в ОБСЄ, російсько-українське, що треба встановлювати пасхальне перемір'я. І ми його намагалися встановити 6 годин поспіль. Ну, це зважаючи на інші доповіді інших координаторів підгруп, тобто це зайняло певний час. Ми не домовилися. Тому що не узгодили остаточний текст спільної заяви. Там є чутливі, скажімо так, чутливі місця, є формулювання, юридичні, зокрема, які ми маємо бути дуже точними, тому що дуже чутливе питання. Але ми пройшлися повністю по російському варіанту документа і по нашому. І можу сказати, що неофіційно додати від себе, от як того, хто споглядав за цим всім, що, в принципі, година була б, щоб нам вистачило б домовитись. Але справа до ночі, і там от вирішили, що просто продовжимо далі. Можливо, збереться ще додаткова тристороння контактна група або підгрупа з безпеки. Можливо, це на рівні листування або домовленості політичних радників відбудеться. Тобто завтра, послезавтра можна чекати позитивних новин. Я не хочу давати, скажімо так, занадто багато надії, тому що таке питання є дуже чутливе. Питання дуже важливе. Дуже важливе, дуже чутливе. Але що я можу точно запевнити? Що всі хочуть цього пасхальне перемір'я. Ідею узгодили. Майже узгодили документ. І домовилися, це смішно прозвучить, але домовилися б далі домовлятися. Щоб встановити це перемір'я. Тобто, коли ми розходилися, всі висказали жаль, виказали всі сторони, що ми... Ну, сьогодні не вдалося. Ну, просто є часові рамки, можливості посадових осіб і так далі. Так, але час піджимає. Сьогодні середа, до неділі не так багато залишається часу. Ну, завтра буде ключовий день, можливо, вдасть завтра щось вирішити. Да, дякую. Олексій Гончаренко, народний депутат фракції «Європейська солідарність», долучається до нашого ефіру. Олексій, добрий вечір, дякую, що ви з нами. До пані Ірини Геращенко з запитанням. Під час передвиборчої кампанії, перед виборами, Володимир Олександрович говорив, що хоч з чортом лисним, да? Домовлятися, але щоб мир був. Має значення, де з чортом лисим домовлятися? Майданчик має значення? Наскільки це важливо? Або все ж таки суть на першому місці? Звичайно, що суть на першому місці. І це технічне питання, який майданчик. Але не Москва і, я думаю, не Київ. Ну, Путіну тут особливо питання майданчику не може загнати нас в глухий ні, кут? Ні, насправді воно не Путін зажиле, не було б бажання. Туди. Я скажу тим, хто критикує президента Зеленського про те, що, мовляв, не треба домовлятись, не треба зустрічатись, не потрібно шукати зустрічі з Кремлем і так далі. Насправді людина, яка хоче вирішити проблему, вона шукає можливості. А яка не хоче, шукає причину. То президент Зеленський шукає можливість. Тобто зустрічатися потрібно, так, але не в Москві? Звичайно, ні. Що має стати, ну ми будемо про це детально говорити, але якщо одним реченням, двома реченнями, що має стати предметом розмови, якщо про Донбас мова не піде? До речі, досить дивна логіка пана Лаврова. Це він каже, що якщо про Донбас, то ми розмовляти не будемо. А що вони роблять в тристоронній контактній групі? От щойно пан Арестович сказав, Росія, ОБСЄ і Україна. Перемовляємося про Донбас. Що ми робимо в нормандському форматі? Франція, Німеччина, Росія і Україна. Ну вони ж наполягають, що вони, Олексій, як правильно, що вони в якості, як вони наполягають представляти? Сьогодні відбувся дуже цікавий момент. Вони зазвичай наполягають на тому, що Росія не сторона конфлікту, звісно, маєте справу з Орлом. Але сьогодні дуже поважна посадова особа російська включилася, не буду казати хто, дипломатичний етикет, і сказала наступне, що, ну, звісно, що ми визнаємо територіальну цілісність, недоторканність України. І що, да, і що, ну, звісно, мови про республіки не йде. І, звісно, що ми маємо виконувати мінські домовленості, де є, наприклад, озброєне формування ОРДЛО, але нема ОРДЛО як суб'єкт. І от це, давайте в цьому коридорі і рухатися далі, що дуже дивно прозвучало, як на мене, тому що ну, це таке певне. У мене виникло особисте враження, що росіяни потребують домовитися. От їм чомусь потрібно домовитися, тому що
Ну, вони були дуже завзяті сьогодні, затяті для того, щоб встановити це перемір'я. Я... А якщо без прізвища ви не хочете називати, ну, хоча б приблизно рівень... Так відомо, козак. Ну, що... Дуже-дуже високий. Велика таємниця. Ну, бачите, Олексій не може, посада не дозволяє. Як офіційний речник не можу собі дозволити цього. Тоді я вам як інший Олексій кажу. Мова йде про пана козака. Угу. Ви ще знаєте деталі. Не підтверджую, не спростовую. Дякую. Олексій, ви знаєте ще, що, можливо, що... Ну, справді, саме головне, дивіться, про завзяття можна казати багато чого. Результату нема. Угу. Нема великоднева перемир'я. Поки що нема. Поки що нема. Наступна зустріч 17 травня. І, ймовірно, на 17-го, 19-го, може, ну, буде, дай Боже, може бути раніше. Дай Боже, щоб було щось раніше, і дай Боже, щоб якесь перемир'я було, але результату жодного немає. Щодо вашого запитання. Дивіться, ця зустріч ця двостороння має низку ризиків. Я не можу казати, нехай він не зустрічається, тому що це неправильна позиція. Угу. Президент, він відповідальний за зовнішню політику, він прораховує разом з МЗС. Хотілося б в це вірити. Є сумніви. В мене є великі сумніви, що все прораховано. А я можу сказати, які є ризики. Ризики є наступні. Сьогодні від української влади йде на зовнішній світ два абсолютно протилежних меседжа. Один йде, давайте розширювати нормандський формат, давайте тоді ще Канаду, Великобританію, США. Угу. А інший, давайте ми будемо говорити вдвох. Як це можна об'єднати? І перший величезний ризик, то що ми люди, ну тобто наші партнери не розуміють. Ми хочемо говорити вдох, так говоріть. Олексій, хочете говорити всьому? В Парижі під час нормандської зустрічі була зустріч в чотирьох, але потім за зачиненими дверима була і зустріч вдвох. Ну тут же йде про інше. Тут же йде саме про вдвох і без всіх жодних інших, наскільки я це розумію. Друге, я так розумію, я не знаю, я не буду казати за Німеччину, але давайте не забувати, що фрау Меркель там вже на виході. А Франція може сказати «Merci beaucoup, au revoir!» Слава Богу, нарешті, ви сіли вдвох. Без нас. А ми не хочемо. Все, ви можете домовлятися вдвох, до побачення. Це Україна будувала конструкцію з посередниками, щоб ми їх легким маневрінням руки не втратили. І чи є такий ризик? Такий ризик, безумовно, є. Якщо всі ці ризики, ну і інші, які там Путін буде грати на свій там внутрішньополітичний порядок денний, Путін, який каже, Донбас обговорювати не буду, Пісков, який каже, що Крим він теж обговорювати не буде. Якщо не буде ані Криму, ані Донбасу, а про що тоді говорити, не дуже зрозуміло. Якщо все це Офісом Президента, їм особисто, зовнішньополітичними радниками МЗС прораховано, то будемо чекати на результати. Але якщо це буде штанга, то це буде штанга дуже дорога. Ціна в цієї штанги буде для кожного з нас з вами. Дякую. Людина з великим роботом в дипломатичній сфері, міністр закордонних справ України з 14 по 19 рік Павло Клімкін. Пане Павле, що це? Ось ви як людина, яка очолювала Міністерство закордонних справ, ось ці перемовини і домовленості, давайте тут, ні тут, або тут, це дипломатичні ігри? Чи це дійсно шлях пошуку майданчику? Чи пошук майданчику – це технічна справа, яким можуть займатися там помічники, суто там зідзвонюючись або переписуючись, і потім оголошуючи результат. Говорити з Путіним потрібно, але виключно з позиції сили. Путін розуміє виключно силу. Він кого поважає? Він поважає Байдена, поважає Меркель з Макроном, ну, може, ще китайського лідера. Тому говорити потрібно або разом з ними, або на основі чіткої, погодженої з ними позиції. І це означає не гратися з червоними лініями, а просто мати спільну позицію і говорити з ними одним голосом. От ця історія, насправді, це єдиний шлях, коли ми можемо ефективно і маємо говорити з Путіним. Ну, стосовно того, що каже Лавров, це ж наша пісня «Хороша починає спочатку». Тобто Путін же в нормандському форматі говорить про Донбас, і, звичайно, він буде говорити про Донбас і далі. Але пісня про те, що у нас громадянські конфлікти, громадянська війна, і потрібно розмовляти з представниками Донецька і Луганська, буде продовжуватись нескінченно. Насправді, ця зустріч буде в будь-якому разі для Зеленського надскладна. Надскладна. Але врешті-решт у нього і має бути амбіції. Путін нещодавно намагався назвати нас всіх шакалами. Там Вашингтон у нього Шерхан. Ну, Мауглі хай почитає, там були і вовки, і вовча зграя. Вона врешті-решт перемогла.
Як це стати вовчою зграєю? Тільки разом з нашими союзниками. А стосовно Донбаса, він же буде говорити не тільки про питання безпеки і економіки, а те, що там паспорти видаються зараз оптом і в роздріб. І зараз вже довіскам видаються. І на початок наступного року там може бути 1 000 000 паспортів. Я вважаю, що це повністю обнуляє логіку всього, про що говорили далі. Тобто Путін сам реально вбив і Мінські домовленості, і все-все-все. Тому нам потрібна нова стратегія щодо Донбасу. От зараз приїде Тоні Блінкен, з ним потрібно цю стратегію проговорити, погодити це з нашими європейськими друзями, і потім, і тільки потім іти в цю історію. Ну і останнє. Ну, насправді, місце зустрічі – це теж символ. Ну, ми вже стільки разів сказали про різні місця, що всі втратилися, експерти. Вони мене питають, так за що ви виступаєте? Відень вже був, Ватикан вже був, Стамбул вже був, Швейцарія вже була. Я не пам'ятаю, що Хельсінкі був, але скоро з'явиться. Тобто, ну, карта, візьміть глобус, як в тому анекдоті, візьміть глобус, якщо не підходить, ну, інший глобус. Тому, насправді, місце зустрічі символічне, час зустрічі теж. Ну, і давайте скажемо чесно, зараз реально Путін буде зважати тільки на Байдена. Скоріше за все, їх зустріч відбудеться або 15, або 16 червня, там буде Відень. Ну, як перша опція обговорюється, можливо, щось інше. І зрозуміло, що все, що відбувається стосовно України, буде прив'язано до нас. Ми маємо сказати і Байдену, і Блінкену ще раз, от дуже чітко і так емоційно, що ніяких речей через нашу голову або за нашою спиною, оскільки це ж про нас. Це про українців, це про наше життя, про територію. І там от всі будь-які домовленості, які будуть, вони мають бути на основі, знову-таки підкреслюю, тільки спільної стратегії, спільної позиції. Тоді ми розмовляємо з Путіним з позиції сили. Ніяких інших опцій. Дякую, пане Павле. Щодо російських паспортів на Донбасі, омбудсмен Людмила Денісова сказала, що на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областей паспорти отримали вже 583 тисячі громадян. З них 67 тисяч оформили неповнолітні. Електронна черга розписана до 2024 року, а за нашими оцінками, говорить Денісова, до того часу російські паспорти отримують понад 2 мільйони жителів цих територій. Щодо варіанту з Ватиканом, Дмитро Пісков про ідею з Ватиканом сказав наступне. Президент Зеленський сказав, що це могло би бути ідеальним місцем для зустрічі, звичайно. Про це поки офіційно не знає ані Ватикан, ані російська сторона. Ми поки не отримували ніякої інформації про те, що конкретизовано і сформульовано таку пропозицію. Щодо тристоронньої контактної групи, Олексію, ви як офіційний речник не можете сказати, ми можемо сказати, що за нашою інформацією до перемовин ТКГ долучилися сьогодні представник Кремля Дмитро Козак, а також керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Олексій, ви хотіли доповнити? Да, я хочу продовжити думку, яку ви сказали, пан Олексій і пан Павло, і узагальнити, скажімо так, напівофіційно. Перше, будь-які прямі перемовини президента Зеленського з президентом Путіним не означає, що ми не йдемо широким фронтом. Тобто ми йдемо широким фронтом з західними союзниками. Візит госдержсекретаря Блінкена є підтвердженням цього. Тривають інтенсивніші консультації, і наші дії всі узгоджуються з союзниками, з державами-партнерами. Це не окремий сепаратний, скажімо так, ініціатива з боку України. Це узгоджене. Тобто є фронт, який вповні виявився, дипломатичний, вповні виявився під час оцього військового загострення до відведення військ, принаймні декларативного відведення військ. І ну, я просто бачу на власні очі за внутрішню комунікацію, що консультація з партнерами дуже-дуже інтенсивна, і всі кроки узгоджуються послідовно. Можу сказати навіть, що сьогоднішня дивна приємність пана Козака, якщо вже оголосили, що пан Козак був, для мене особисто, і от я пов'язуюся на майбутню зустрічю Путіна з Байденом. Тому що у мене враження виникло, що американці ну, наполягають на тому, що було встановлено це перемир'я. І Росія продемонструвала спроможність до договороздатності якоїсь певної. Тобто і це узгоджена дія з нашого боку, з нашими країнами-партнерами. Тому ми продовжимо наступати широким фронтом дипломатичним. І ми дали вже зрозуміти
головну річ Російської Федерації, що будь-яка спроба до відкритого переходу до відкритого застосування сили проти нас дорого обійдеться. І треба утримати Путіна і керівництво Російської Федерації на політико-дипломатичному шляху, навіть якщо він дуже повільний і дуже неефективний, але треба утримувати. Бо насправді вибір прикрий, або відкрите застосування сили, або політико-дипломатичний шлях, навіть попри його там ефективність 1.5 або 2%. Краще це. І ми утримуємо це завдання головне, і завдання вирішується разом з партнерами. Дякую. Володимир Борисович, да, ви хотіли додати, будь ласка. Перше, я вважаю, що під час будь-яких розмов про російську агресію в Україні потрібно завжди пам'ятати про український Крим. Крим і український Донбас – це дві абсолютно поєднані речі. І коли вони хочуть увести дискусію про Донбас, а не помічаючи Крим, ми не маємо права з цим погоджуватись в жодному випадку. Пане Володимире, я наскільки зараз бачу, вони хочуть відвести мову не тільки від Криму, але й від Донбасу. Тому я й говорю, переходжу до другого питання. Так, будь ласка. А от ці всі зараз розмови про зустрічі, про місця і так далі, це втрата часу для України. Для нас час має ключове значення, оскільки Путін за цей час робить багато речей, які для нього є важливими. Угу. Наприклад, він за цей час адаптується до санкцій, які ввів весь світ. І вони не стільки є болючими. Або, наприклад, я беру більш серйозний геополітичний аспект, коли він починає вибудовувати стратегічні взаємостосунки між Китаєм, сама Росія. Це подвоює їхню міць, якщо не збільшує її в десятеро. І такий час для нас є руйнівним. Я вже не говорю про те, що кожен день ми маємо фізичні втрати людей, наших героїв. От вони хотіли домовитись, але сьогодні не домовились. А домовляться вони завтра або 19-го. Від цього буде залежати, скільки похоронок прийде в українські родини їхньою зброєю, їхніми зусиллями, їхніми бойовиками, їхньою армією. Тому що робити в цьому питанні, в цьому контексті? Я вважаю, що єдиний правильний крок, напрямок, який потрібно сьогодні, над яким потрібно працювати, це міцна і широка демократична коаліція, в незалежності від формату перемовин. Коаліція тих країн, які є нашими союзниками, які проти варварського вероломного вторгнення в Україну з боку Російської Федерації. Це Сполучені Штати, це Німеччина, Франція, Британія, Канада, всі цивілізовані країни, які готові навколо цього об'єднатися. Тепер друге. Дуже важливо, щоб санкційна політика, санкції не є самоціллю. Санкції – це примушення агресора відступити від своїх планів. Йому має бути боляче. Не просто з ним сісти за стол поговорити, і він поїхав зі своїм. Йому має бути боляче. Він має розуміти, що якщо він цього не зробить, наслідки для нього будуть катастрофічними. Тому санкції мають бути однорідними. Не може бути так, що Європа вводить якісь одні санкції, а Сполучені Штати більш твердо за це борються. Тому має бути скоординована відповідна політика. Я вважав би, що дипломатичному корпусу потрібно було б сконцентруватись на те, щоб залучити наших партнерів міжнародних, і президента Байдена, і Ангелу Меркель, і президента Макрона, і Бориса Джонсона, а ще краще G7 формат, і запросити їх в Україну. Їх можна запросити провести саміт в Україні, щоб на українській землі абсолютно чітко висловити свою підтримку демократичним цінностям, припиненню агресії Росії, відведення їхніх військ і так далі. Це цілий серйозний порядок денний. І тому я би на цьому сконцентрувався. Це можливо зробити і до річниці, 30-ту річниці нашої незалежності. Але ми маємо зрозуміти, що консолідація світу має ключове значення. І ще один важливий аспект. Тільки здорова Україна, здорова, це означає, що фізично здорова армія і суспільство, я маю на увазі коронавірус, економічно здорова, може тримати сильну позицію. У нас по сьогоднішній день війська не вакциновані на 100%. Вони мають вакциновані бути на 100% захищені. І це теж створює величезну небезпеку.
Пане Василю, дозвольте. Це є план дій, яким потрібно займатися. Дякую, пані Ірина, будь ласка. Колеги, коли ми кажемо про однорідні санкції, то давайте подивимося з точки зору Північного потоку 2. Чи можуть такі санкції бути однорідними? Коли США застосовує до Німеччини санкції, Німеччина пручається. Ми розуміємо, що ми з США разом по одному боку, з одного боку, Німеччина з іншого. Давайте це подискутуємо. Однорідні санкції неможливо апріорі. Бо кожен захищає свої інтереси. Пані Треба Ірина, це теж враховувати. Я вважаю, що домогтись скоординованої санкційної політики набагато реалістичніше, ніж сісти на перемовини з Путіним, розмовляти про те, щоб він забрав свої війська. Він ще раз наголошує на тому, просто бореться за те, щоб виграти свій час. За цей час, от наприклад, уявімо собі, що декілька років іде дискусія або там відключити від світової банківської системи SWIFT, відключити росіян. Росіяни про це вже знають. Вони почали будувати свою систему банківську. Через 2 роки це не буде для них так боляче, як є на сьогоднішній день. Тобто їм дають фору в часі, вони програма імпортозаміщення, яка в Росії повним ходом іде. Вони адаптуються і далі творять безпреділ по всьому світу. І наголошую. На сьогодні їхнє завдання стоїть в тому, щоб побудувати Росію без кордонів. Включно з території України, Білорусі і в тому числі виходу до європейських країн. І це тільки питання часу. Тому питання більш глибше сьогодні стоїть і ширше, ніж тільки питання України. І тому така політика санкційна, вона повинна бути скоординована. По-іншому бути не може. Ви знаєте, на півсанкції, там, а ми це зробимо або не зробимо, воно так не працює. І ще одна річ. Ну, наприклад, підготували сьогодні зустріч президента України і президента Росії. От вони зустрічаються. Який предмет їхньої розмови? Працюють маса дипломатів, робочих груп, щоб напрацювати фінальний рішення, фінальний документ. Я думаю, всі це підтвердять. В такому форматі обов'язково. Я розумію, коли президент України веде розмову від імені коаліції, який уповноважений, і він може абсолютно чітко сказати, що я з вами зустрічаюсь, в мене є повноваження таких-то країн, на такі-то рішення з нашого боку. Якщо ви не відмовитесь від своїх планів захоплення України, Донбасу і Криму, ви завтра отримуєте те, післязавтра такі санкції, і ще через там тиждень буде така реакція. Всі інші – це розмови просто для затягування часу. Тому я закликаю сьогодні президента і владну більшість свої зусилля направити на консолідацію світової спільноти, наших справжніх друзів і партнерів. І я думаю, що завдячуючи саме нашим друзям і партнерам, в тому числі і нашому українському війську, яке міцно стоїть, Путін пограв м'язами і відвів свої війська. Чи відвів? Це теж важливе питання. Відводить. Заявив, що відводить. Заявив, що відводить, я згоден. Да, да. Олексій Арестович, будь ласка. Тут саміт, про який каже пан Володимир, він запланований. Це Кримська платформа, так звана, яка відбудеться запланована на 23 серпня, на 30-ту річницю якраз. А там буде обговорюватися низка питань. Зокрема, можливо, наступні санкції консолідовані щодо Криму, якщо не буде вирішено. Барель сьогодні сказав, високоповажний представник дипломатії Європейського Союзу, що в разі порушення Росії червоних ліній, що відношення України, тобто застосування сили, будуть задіяні відповідні санкції, в тому числі відключення SWIFT. Добитися консолідованої позиції таких різних держав, як G7, які мають протирічливі інтереси між собою, це не так просто, як здається. Але я вас запевняю, що президенту є з чим поїхати на ці двосторонні зустрічі, якщо воно відбудеться. Він не їде просто зазирнути в очі. Mm-hmm. Там є конкретні пропозиції. Якщо вона відбудеться, Олексій, ви не впевнені, якщо що вона може відбудеться. Ну, це рішення президента, він же вирішує, не я. Президент сказав, що вона відбудеться. Питання лише в майданчику. Майданчик – це другорядна річ, насправді. Я теж так думаю. Але це може стати причиною до того, що зустріч не відбудеться. В світі не так мало країн, які мають статус, який задовольняє обидві сторони. Нейтральна, не член НАТО, НАТО принаймні, ЄС може бути членом, да, і там, яка неупереджено ставиться до російсько-українського конфлікту. Можна питання? Давайте. Я хотів би закінчити, з вашого дозволу, про відведення військ. Значить, щодо відведення військ, це питання дуже всіх цікавить. Що відбувається насправді? Да. Росіяни вивели від 30 до 50% особового складу з тих місць, де вони будуть стаковані, за даними
спостережень різних. Так. Залишається озброєння, військова техніка в багатьох містах, але вивільняється особовий склад і частина техніки також виводиться. Це становить, це з одного боку позитивний сигнал, з іншого становить небезпеку, що вони в разі потреби зможуть швидко повернутися. А зважаючи на те, що в вересні буде активна фаза російсько-білоруських навчань «Захід-2021», вони знову почнуть перекидання військ наприкінці липня. Я про це попереджував і знову повертаюся до цього. Тобто ми наприкінці липня щонайменше повернемося до тої самої ситуації, яка була 2 тижні тому. Але до цього багато що може відбутися, зокрема зустріч Байдена з Путіним, і якісь рішення можуть бути прийняті позитивно. Дякую, пане Володимире, за питання. Перед будь-якою зустрічю, робочою поїздкою є очікування. От в мене питання, які у вас очікування від цієї зустрічі? Що буде її успішним результатом? У мене особисто? Ні, я запитую вас, як зараз представника влади, ну, можливо, ви можете дати. Головне завдання, я повторюю з вашого дозволу, головне завдання – утримати Путіна на політико-дипломатичному шляху, навіть якщо він геть неефективний. От просто не шлях чи да, ну шляху вирішення проблеми. Ну, тобто зустріч, тобто тут може бути неефективною, але зустрічатися певно, треба. Мирон, да, але створити умови і сигнали йому надати, які навіть неофіційні, які скажуть, що перехід до відкритого застосування сили проти України — це смерть для Росії просто. Да, чи можете ви сказати, якщо володієте інформацією або дозволяють вам повноваження, чи відбуваються, можливо, телефонні перемовини Володимира Олександровича і Володимира Володимировича? На рівні політичних радників постійно спілкується Єрмак з Козаком. А напряму президентів я не певний і, скоріш за все, ні. Міністр закордонних справ? Міністр закордонних справ консультується, наш міністр закордонних справ, наскільки мені відомо, більш консультується з партнерами, ніж з росіянами. Основна зараз от крапка, точка, де прилагаються зусилля, застосуються, це політичні радники. Вони чи не щодня спілкуються, всі четверо. Да, дякую, я обіцяв, да, Павло Клімкін, Борис Вікторович, Олексій Сіска, да, будь ласка. Давайте подивимось на ситуацію реальними очами. І так, як бачать наші друзі і партнери, а я останнім часом багато з ними спілкувався. Вони кажуть, що Путін однозначно не виграв цю битву. І це насправді класно. От представники влади зараз розкажуть про всі зусилля, і там дійсно є про що розказати. Але він її і не програв. В чому? Він підтягнув озброєння додатково до наших кордонів, Воронеж, Волгоград. Все це озброєння залишено, починаючи від глушилок і закінчуючи системами протиповітряної оборони. Подивіться, скільки він додатково завів до Криму окупованого військ. Реально зараз йому потрібно півдоби, щоб перекинути особовий склад. Ми це прекрасно знаємо. Півдоби ні, але ну, до доби. За пару тиждень ні. Тиждень. Ну, насправді, ключові підрозділи, десантники, вони будуть швидші. Другий момент. Він намагається перекрити частину Чорноморської акваторії. І реально це загроза і для нас, і для всіх, загроза європейській безпеці. Він намагається під цим соусом проковтнути Білорусі, там трансфер влади вже почався, ви ж бачите, рішення, передача. Тобто, насправді, він дійсно не виграв, йому не дали виграти, оскільки він дзюдоїст, він буде качати ситуацію в будь-який момент. Як тільки він побачить от таку щілинку, він одразу вдарить. Але реально у нього є шанс зараз торгуватися з Байденом, і він до цього готується, все побудовано саме на це. Тому, як би ми не казали, зараз лідируючий в цій позиції Байден і американська адміністрація, все, що ми можемо зробити, насправді, ми маємо чітко координуватися, знову-таки підкреслюю, з нашими друзями і партнерами. Тільки на це буде звертати увагу Путін. Тому оце питання стосовно очікувань. Насправді є шанс домовитись, не там ми будемо говорити потім про формати, оці забавні там ідеї, приєднати Штати до Нормандії, Нормандію до Штатів, але тим не менше, все одно Штати будуть головними. І останнє по санкціях. Я б теж хотів мати крутіші європейські санкції, такі як штатівські. Але ми знаємо, що в Європейському Союзі є такі країни, які ми
любимо так, але там, як Угорщина або Італія, ми їх всі любимо, але у них є специфічна позиція щодо Росії. І будь-які санкції в Європейському Союзі – це, на жаль, найменший знаменник. І саме тут теж американці можуть їх додатково притиснути. І я взагалі, от я в політиці чому навчився за ці всі роки? Я, звичайно, люблю заяви, декларації, це все класно. Я хочу бачити там все це. Але врешті-решт я вірю тільки реальним справам. Якщо ми говоримо про військову допомогу, я хочу її бачити. Якщо ми говоримо про санкції, там починаються від СВІФТа, я хочу їх бачити. Я реально хочу їх бачити. Якщо ми говоримо, і реальна безпека, і це дуже складно, я розумію, я нікого там не намагаюсь тролити, але реальна безпека – це підрозділи і елементи інфраструктури наших союзників на території України. І до того ми маємо йти. На це у нас є шанс. Нам потрібна нова безпекова угода з Сполученими Штатами і іншими друзями. І саме це безпека наша до моменту вступу в НАТО. Оце кожен має зрозуміти. Інакше, що робить Путін? І це останнє, що я хочу сказати. Раніше от ми говорили про припинення вогню. В будь-який момент Путін може сказати так, і потім починаються обстріли. Або знову пригасити ситуацію. Оце підведення озброєння і військ до наших кордонів, це означає, що те, що він робив з Донбасом, він хоче робити з всією Україною. Оце потрібно зрозуміти. І це не боятися, не панікувати, але і не розслаблятися. І реально говорити. Дякую, пане Павле. Борис Вікторович, дуже важливе питання поставив, озвучив Володимир Борисович, щодо змісту перемовин. Тобто уявімо, що вибрали місце, немає, ну, будь-який майданчик. Це технічний вибор. Да. Сіли один навпроти одного, а дипломатія – це великі шахи. Є фігури у Путіна, є фігури у Зеленського. Про що буде розмова? Як у Путіна, рішить славян... Як у Путіна, як у Пушкіна, рішить славянський старий спор. Так же? Я хотів би, щоб ми ізбавилися від ілюзії, во-первых. Так. Которые... Тут много, как говорится, конструктивного сказано и правдивого. Я думаю, господин Арестович, я хотел бы дополнить, что, безусловно, усилия важны. Нужно просто понимать, что в отличие от Украины, от нашего МИДа, который действительно занимается иностранными делами, делами Украины, как и других, Белоруссии, Казахстана, занимается не МИД на Смоленской Сенной, а занимается администрация президента на Старой площади. Поэтому на господина Лаврова мы как бы можем сильно не рассчитывать. И, на жаль, Минобороны российской. Да, это Минобороны занимается. Вы говорите о силе. Но вопрос в том, вы действительно правы, и вы полностью подтверждаете слова Маргарет Тэтчер, что в международной политике важна только сила. Только в отличие от Великобритании, Украина ссылается на чужую силу. Хотя все пять лет мы слышали, что у нас наипотужнейшая армия в Европе. А что ж, о чем мы боимся тогда? Так вот, когда случился мелкий конфликт, захватила Аргентина Фолклендские острова, ну, по-испански Мальвинские острова, Англия, Великобритания, Тэтчер, послала за 3-9 земель, в прямом смысле, войска и за 3 дня уничтожила Аргентину. Никому не обращаясь, ни с кем не советуясь. Позвонили Рейгану, сказали, мы занимаемся. Просто уведомили. Так надо, как бы ни закончился переговор, нам, независимо от этого, нужно создавать свою силу. Не в плане, Минские соглашения надо выполнять. Я думаю, что ребята там круглые сутки занимаются каким-то подходом, хоть какому-то компромиссу. Но это не избавляет нас от необходимости создавать собственные силы, возрождать военно-промышленный комплекс мирового уровня. У нас все для этого есть. По поводу санкций. Абсолютно правильно. Санкции, вы все же сказали, что у Европы есть свои интересы. Не только у Венгрии и Италии вы назвали. Ну и в Германии, и Северный поток строится, и они плевать хотели на Украину. Это все такая, как это, антураж, по большому счету. Эти все санкции. Что дали санкции? Что Россия, то, что, о чем Володя говорил, Россия за 7 лет построила пищевую промышленность и сельское хозяйство такого уровня, который у нее никогда не было. И полностью избавилась от продовольственной зависимости. Это дали санкции. Что касается СВИФТа, и Владимир Борисович знает, что СВИФТ на 3 дня задержит платежи
которую делает Российская Федерация, даже если ей вообще отключат SWIFT. Это ни о чем. И санкции, да, если будут консолидированные санкции, способные надавить, но это же не избавляет нас от войны. Гибнут же наши люди на нашей территории. Поэтому я все-таки верю, что две величайшие славянские страны способны договориться и очень быстро, и, безусловно, сохраняя национальные интересы Украины. Поэтому я все-таки буду оптимистом и верю, что президенту удастся вернуть Донбасс и, как минимум, Крым. Крымом Россия создала себе проблемы на весь 21 век. Вон сколько конфликтов на Северном Кипре. Да. 50 лет почти. Да. И все, и будут санкции до бесконечности, пока не придется от него отказаться. В этом поколении или в следующем, я не знаю. А Донбассе сегодня гибнут. Давайте решать проблему сегодня. Понимаете? И сейчас. Запад прагматичный и всегда решает свои проблемы. Тобто ви за розділення питання по Криму і по Донбасу, як я окремі питання? Я не за розділення питання. Треба погасити гарячий конфлікт, а потім братися за холодний конфлікт. По суті, я про це і кажу. Да, да. Добре, Олексій. Позвольте одну репліку. Давайте, я обіцяв, довго Олексій дав можливість сказати. Будь ласка, дякую. Олексій. Я абсолютно не хочу ані когось лякати, ані наврочити, але давайте і не займатися шапкозакидательством. Бо коли я чую, що Росія зрозуміє, що коли вона використає, як сказав пан Арістович, пряму силу проти України, їй смерть. А що Росія зараз не використовує пряму силу проти України? Чи хтось вірить в те в світі, що це не російські військові воюють з нашими на Донбасі? Всі все знають. Росія використовує пряму силу. Якщо Росія запланує, от зараз я поясню свою думку, на серпень місяць операцію по захопленню якогось чергового, навіть не хочу казати назву, великого міста на Донбасі, яке контрольовано Україною, але скаже, це перший і второй армійський корпуса ДНР у нас тут воюють. Бачите, що вони вміють робити? Знайшли літаки в шахтах, системи залпового вогню і так далі. Ми все це чули. Тому казати, що це одразу їм буде смерть від там, Європи, я був би тут обережним. Тому я вважаю, що саме небезпечний місяць буде дійсно серпень. Чому? Тому що вибори в Росії в вересні. Маленька побідоносна війна, вона зараз навіть і не дуже потрібна. Вона буде ідеальна для Володимира Путіна саме тоді, десь серпень, кінець серпня місяця, і продемонструвати знов силу, тим самим примусити Україну до перемовин, але вже з позиції сили, зупиняючи російський наступ, який отримав свій розвиток. Це для нас найгірший варіант. І якщо це так, то ми маємо просто розуміти, що я дуже хочу, щоб цього не відбулося. І дуже сподіваюся, що цього не відбудеться. Але готуватися, якщо ми держава і державники, ми маємо до гірших сценаріїв. Тоді в нас є 3-4 місяці. І тоді має постати сьогодні питання, що буде зроблено за 3-4 місяці. І РНБО має перестати займатися контрабандистами, скоро дійдуть до форточників, тому що участкові будуть писати їм що прізвища, бо самі не можуть спіймати і посадити в тюрму, і давайте санкції накладати. А займатися реальною роботою, реально Рада національної безпеки і оборони. Має бути за цей час, нарешті. Ми мали можливість у 2021 році отримати 72 ракети «Нептун», які були здатні зупинити будь-який наступ з моря, з боку Російської Федерації. В нас їх немає. І я не відкриваю зараз військову таємницю. Це, на жаль, знають всі. І зараз, можливо, вони в нас будуть у 2022 році. Це треба зламати прямо зараз. Виділити фінансування і мати на осінь реальну потугу, в тому числі у вигляді ракет «Нептун». Це абсолютно реальне завдання. Тільки цим їм треба займатися, а не тягнути державне оборонне замовлення, як зараз дотягнули до кінця квітня місяця. Друге. І таких прикладів багато. Вільха, Корсар, інші речі. Дійсно має бути військо. Сильне військо. Агресор розуміє силу. І ми навіть за ці місяці можемо зробити його сильнішим. Друге, дипломатично. У мене просте питання. Я зареєстрував проєкт постанови, до речі, колись з паною Іриною. Ми разом підписували звернення до президента Зеленського. Я зініціював, пані Ірина підтримала, я дякую інші колеги, щодо того, що давайте поставимо мету отримати статус Major Non-NATO Ally of the United States. Основний союзник штатів поза НАТО. Тому що ми не станемо за 4 місяці членами НАТО. Ідеально безпекова угода, як каже Павло Клімкін. Ідеально. Але це є вже прописаний формат. Таких країн майже 20 в світі, і ми можемо стати ще однією країною. Якщо до нас їде в травні Блінкен,
то його треба зустрічати з конкретикою. Є зареєстрований проєкт постанови, мій, Верховній Раді, але хочете, зареєструйте свій. Це ж не питання, хто автор. Давайте проголосуємо. Ми знаходимо час на якісь фінансові кампанії, на той туди металобрухт, сюди металобрухт, на позачергових сесіях, безкінечні правки. Давайте проголосуємо звернення до Конгресу США, щоб Україна отримала цей статус. Я не кажу, що тільки наше звернення з'явиться, всі побіжать. Але якщо ми самі не даємо пас, то до нас точно ніхто ніколи не прийде. Давайте дамо цей пас, давайте зустрінемо Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів, з конкретною пропозицією, що ми просимо, дайте нам цей статус, дайте безпекову угоду. І тоді цей статус передбачає військове співробітництво, цей статус передбачає, якщо потрібно, спільні навчання, а можливо і там, і на Сході, і на Півдні України, реальні військові НАТО, військові. І якщо вони там будуть, повірте мені, в Путіна буде набагато менше бажання устроїти маленьку побідоносну війну за наш счет. Дякую, Олексію. Я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучитися до нашого ефіру, написавши в месенджері або зателефонувавши. Кол-центр працює і вже надходять набагато повідомлень. Зокрема, от Олег з Фастова, 63 роки, пише нам: «В нас військових вбивають кожен день. Чого ми чекаємо? Всіх мають перебити». Про це ми мова зараз йде. Про Нептун Олексій хотів відповісти. Олексій, де Нептун? Да, от пан Олексій дуже слушно розповів нам все, що відбувається. Я єдину правку хочу внести, тому що я кожного разу, Василій, у вас, користуючись нагодою, я щотижня у вас. І кожного разу ми реформуємо за 15 хвилин оборонний комплекс і робимо його сучасного зразку. Це неможливо. Більшість розробок озброєння військової техніки в сучасному світі – це 5, 7, 12, 15 років. Це дуже важливо. Це дуже важливо. Щодо Нептуну. Він все готовий. Нептун був запланований в трьох варіантах – повітряний, наземний і морський навіть. І зараз він лише в наземному варіанті, тому що повітряний складно реалізувати технічно, морський складно реалізувати технічно. Хоча про катери, які от ми маємо, кораблі малі, отримати в Британії, спільно побудувати, там запланований Нептун. Але, тим не менш, я не знаю, про 72 ракети. Проблема Нептуна в тому, що нема шасі. Крас банкрут, а Татра... Це можливий варіант, чи чеська Татра, позашляховик. Вам здається, що ви технічні питання... Які технічні? Я вважаю, що це елементи державної таємниці. Якщо ми не здатні на шасі поставити ракету, ну може тобі нам взагалі не треба ністи. Тому що це складне завдання. Це навіть Чехія не може вирішити поки. Вибачте, пане Ресо. Це дуже важко. Я вважаю, що не вас банкрут, запланували подвиг, виявили, що кашу не варили. Чому проблема цих цифр 72 ракети і так далі? Тому що ДОС – це цілком таємний документ. Так. Я не знаю, скільки там ракет. Пані Ірина знає, але не скаже ніколи, тому що це захист державної таємниці. Я можу сказати так, що не вдасться, от треба зрозуміти, що не вдасться реформувати оборонний комплекс так швидко, хоча реформа триває, цілий віце-прем'єр є, як нам хочеться, і патронні заводи, і так далі, і так далі. І тому основне зусилля зараз полягає в тому, щоб реформувати його, але тим не менш отримати цю саму підтримку, про яку каже пан Олексій, пан Павло, і всі ми кажемо, Major Allied Сполучених Штатів. І я можу вас запевнити, що візит Блінкена сюди не буде рядовим і проходним. Будемо чекати. Багато цікавого. Я будемо чекати. Я обіцяв, да, пане Володимире, я бачу, буду джентльменом, пані Ірині обіцяв, але я бачив одночасно і вашу реакцію, і пані Ірини, щось вас збурило або здивувало. Ви навіть аж подих перехопили, як мені здалося. Що саме? Ні, ну, власне, давайте не обговорювати тут системи Нептун. Ми все чудово розуміємо. Нам треба зміцнювати свою обороноздатність, і ми над цим працюємо. Бо якщо ми зараз дійсно будемо обговорювати елементи або якісь деталі, це точно не допоможе на сьогодні. Давайте ми з вами, пане Олексій, прийдемо на комітет і спокійно все обговоримо. Ви знаєте, як це можна зробити, не обговорюючи це для наших ворогів в тому числі. Але я хотіла сказати інше, якщо дозволите. Щодо безпекової угоди. Дуже праві колеги, які кажуть, що нам вона потрібна. Ба більше, я вважаю, що Кремль, хоче він чи не хоче, всіляко цьому сприяє. Бо він насправді, бряцаючи зброєю на наших кордонах, демонструє силу, чи як він думає, силу цивілізованому світові. І США, Великобританія, і інші цивілізовані країни прекрасно розуміють, що відбувається. От чим більше буде таких погроз силою з боку Кремля, тим швидше ми, так би мовити, знайдемо можливості і шлях. Тому що не тільки від України залежить підписання такої угоди, ви ж розумієте. Це ще інша сторона, яка теж чекає, ну, а що їй з цього?
Тому ми повинні бути взаємокорисними. Ми ж цивілізовані, ми ж дорослі, ми ж хочемо, щоб з нами розмовляли як з партнерами. Ми маємо бути корисними своїми практиками, так, протидії гібридній обороні. Ми вміємо це робити. Ми маємо створити центр відповідний, міжнародний, натівський центр у нас, який буде діяти і допомагати країнам НАТО. Ви бачите, що зараз відбувається в Чехії. Висилка дипломатів іде, так, ідуть міжнародні скандали. В Болгарії, коли підриви на складах, постійні, систематичні підриви на складах, як виявляється, Російська Федерація, ймовірно, до цього причетна. Тому питання більш ширше, більш глибше, але погоджуюсь тут в цілому з колегами, нам треба бути більш активними. Це дякую. Правда. Пане Володимире, будь ласка, да. Те, що я щойно почув, і ми всі почули, це має елементи, мені здається, державної таємниці, військової таємниці, тому я думаю, що в ефірах треба утриматись від технічних деталей створення оборонної зброї, зброї стримування. А я хотів сказати три речі, і хочу звернутися сьогодні, в тому числі, і до діючої влади. Треба трошки розширити контекст того, що відбувається в Україні і в світі. Чому я говорю про широку коаліцію наших союзників в цьому вирішенні нападу, відбиття нападу Російської Федерації? Тому що зараз йде питання про світовий порядок. І саме так стоїть зараз питання. Або в світі, на вулицях, я не перебільшую, будуть злодії і беззаконня, бандити і беззаконня, або в світі буде порядок і закон. Тому що жодна міжнародна сьогодні інституція не в стані, в тому числі Рада безпеки ООН, зупинити порушення законів, прав, кордонів і так далі, і так далі. І вона на це була покликана. Тому мова саме йде про це. Це перше. Друге. Ми маємо унікальний шанс цієї консолідації світової під лідерством президента Сполучених Штатів Байдена. Він особисто включений в цей процес. Він особисто починає демонструвати своє лідерство в цьому процесі. І тому я вважаю, що в переговорах з європейськими партнерами під лідерством провідної ролі Сполучених Штатів ми можемо досягати більш значущих результатів. Це друге. І третє. Можливо, колись Путін був дзюдоїстом, але зараз путінська агресія – це простою мовою коронавірус, який з часом мутує і стає ще агресивнішим. Це треба всім усвідомлювати. А от ця вакцина, яка вб'є цю агресію, і є світова консолідація наших партнерів, міцний жорсткий тиск, щоб Росія відпустила. І от це за головне завдання всієї української дипломатії і світової дипломатії. Дякую. Угу. Дякую. Павло Клімкін, будь ласка. Дивіться, я дякую пану Олексію за те, що він сказав стосовно ракет, але я б на місці Зеленського комусь точно відірвав би голову. Говорю абсолютно серйозно. Це не питання до вас, не питання до пані Ірини, але... Ну, якщо, ну, і в Росії це, звичайно, знають, так вони ж будуть сміятися, що ми не можемо розгорнути ракети через певні технічні проблеми. Ну, слухайте, от те, що казав пан Борис, ну, реально захищають тільки тих, хто здатний захищати себе. 100%. От реально у нас з вояками все класно. От я завжди кажу, що якщо б в НАТО брали тільки нашу армію, так може там, якщо не завтра, то післязавтра. Ну, звичайно, там насправді є три ворога на цьому шляху. Є Росія, яка всіх лякає, є частина Заходу, яка там десь шукає теплу ванну. Ну і ми самі, оскільки ми самі маємо реально зрозуміти, що не тільки армія, але і країна має. Але в тому, ну це ж є насправді шанс продемонструвати лідерство зараз в цій ситуації. Ніхто не каже, що сьогодні на завтра потрібно все зробити. Це процес. І дуже складний процес. Але якщо ми в це не вкладаємось, ну хто нас буде поважати і яким чином ми будемо, як кажемо, розмовляти з Путіним з сильної позиції, да ще й з нашими друзями. І це насправді головна історія. Або ми робимо все, що стосується хоча б озброєння, тероборони, людей. Або ми не робимо і кажемо, ну окей, тоді ми не використовуємо наших можливостей, тоді ми чекаємо, тоді ми не вибиваємо військову допомогу. Наскільки реально захищатися це потрібно зараз, окей, що, слухайте, Ізраїль це зробив? Зробив. Чому ми не можемо це зробити? Що, українці гірше насправді чи ні? І оце дуже серйозна історія. Врешті-решт потрібно
тут зробити, ну, перестрибнути через себе. Якщо ми не можемо подолати, оце мене реально дістало, якісь технічні проблеми, і комусь за це не відірвали голову, до речі, і для піара буде добре, ну, врешті-решт це потрібно зробити. Ну, це просто розрив мозку, що ми не можемо зробити. Зрозуміло. Добре, коротка відповідь Олексію і Борису. Дуже коротка відповідь. В чому ми постійно погоджуємося, да, з пані Іриною третій раз вже поспіль в студії, ти з паном Павлом також, що нам дійсно потрібно, це екстраординарні заходи в сфері нацбезпеки і оборони. Тому що планове зміцнення нашого війська і системи вже не встигаємо. Треба екстраординарне. І про це постійно розмовляють. Наступне засідання Ренбору, до речі, має бути присвячено цьому, наскільки мені відомо. Щодо темпів, тим не менше, я хочу сказати, що це не так просто. От є такий спайк, ізраїльський комплекс, дуже, дуже вправний, майже джавелін. Або тільки легше. Поляки його локалізують у себе за відповідним домовленістю з Ізраїлем вже 15 рік, щоб ви розуміли. Це важко, це непросто. Але, тим не менш, Збройні сили України навчаються. Сьогодні в відкритих джерелах, цитую, це не мої слова, була цікава замітка, що в Херсонській області відбулося навчання оперативно-тактичних ракет «Точка У». І вони відпрацьовували цікавий варіант, за деякими даними. Це ураження російських військ під час завантаження в кораблі, щоб перед тим, як здійснити морський десант. В місцях, де вони завантажуються. Не під час висадки, не на марші водним шляхом, а саме в місцях завантаження. Я думаю, що це дуже потужний сигнал, що буде боляче, якщо спробують. Почув вас, да. Борис Вікторович, будь ласка. Знаєте, я хотів би все-таки, щоб ми чітко розділили на две составляющих абсолютно разные, независимые, при внешней схожести. Создание мощнейшего военно-промышленного комплекса вооруженных сил и выполнение Минских соглашений – это абсолютно разные вещи. То, что Алексей сказал, что за 4 месяца нас в НАТО не примут. Нас и за 20 лет в НАТО не примут. Это всю иллюзию, которая создается, этого нет. Любой высокопоставленный чиновник НАТО вам скажет, минимум 20 лет вообще не подходите. Они об этом говорили. И 5 лет назад, и 3 года назад. Так же, как и Европейский Союз. Что вот Европейский Союз... Нас не примут Европейский Союз в ближайшие 15-20 лет. Читайте заявление. Все тут уважаемые министры, все понимают, что 95% информации, как бы разведывательной, она в открытых источниках. Читайте внимательно, что говорит Запад. Никакого Евросоюза не будет, никакого НАТО не будет. Но для вежливости нужно показать, что это все-таки мы где-то в зоне их интересов. 7 лет прошло, нас куда-то приняли или куда-то позвали хотя бы. Стратегическую ошибку, которую допустил Запад в 2014 году, поддержав, я не знаю, как это, там были элементы революции достоинства, они действительно были. И были и элементы европейского Майдана, и были какие-то небольшие элементы захвата, неважно. Запад допустил стратегическую ошибку. Россия 2004 года, во время первой оранжевой революции, и Россия 2014 года – это абсолютно разные России. По всему, и по вооружению. Они посмотрели на свою армию в Грузии, посмотрели вот эти еще времена маршала Гречка, танки и все остальное. Они за эти, то, что Володя говорил, что они каждый месяц работают в их пользу. Поэтому каждая, любая затяжка работает на них. Поэтому мы должны строить военно-промышленный комплекс независимо от обстоятельств. Мы должны, не потеряв достоинства и территории, выполнить Минск, но в украинских интересах, потому что это наша территория. В конечном счете за что? Вы хотите вернуться, ДНР, ЛНР, так называемые, так? Ну, вы хотите вернуться в нашу страну? У нас вот такие законы. А в Минске мы прописали вот это, вот это, вот это. И правильно было бы президенту вообще, о чем там идет речь? О том, что муниципальная милиция, полиция должна быть. Тогда и всем 25 областям такие же права. Так же, в конечном счете. Поэтому, еще раз подчеркиваю, выполнение Минска с участием всех украинских партий, с свободными выборами, это одна прямая дорога, и она самая быстрая, ее нужно закончить военный конфликт, потому что там гибнут граждане нашей страны. Создание военно-промышленного комплекса, но если мы за 7 лет не создали, хотя мы говорили, что она самая потужная, если мы самые потужные в Европе, а Россия это тоже Европа, так же, географически, по крайней мере. Частынная. Да, частынная. Значит, у нас самая мощная армия, чего мы боимся? Значит, это не так.
Нет у нас никакой мощной армии. Поэтому, еще раз говорю, мощнейшие вооруженные силы. У нас есть все, кроме производства самолетов и истребительной авиации. Военно-транспортная авиазавода у нас лучшие были, и они и сейчас есть. Вот. Все остальное мы можем покупать или производить сами. Поэтому мощные вооруженные силы через военно-промышленный комплекс – это один путь обязательный. А Минск – это второй путь. Из Минска надо выйти с высоко поднятой головой. Вот и все. Борис Вікторович, якщо я правильно розумію, дивіться, якщо надати статус, особливий статус... Знаєте, або... не будь в нас міцної, реально дуже потужної армії, так. Ми б зараз мали наступ російських військ. Це треба просто пам'ятати і поважати. Це, я думаю, ну, Олексій, я думаю, що всі вона поважають українську дуже, армію. І вона потужна. Ні, ми відстаємо по авіації, ми відстаємо по флоту. Сухопутні сили Збройних сил України здатні дати серйозну відсіч ворогу. Ну, і це те, що сьогодні нас тримає. Просто це треба далі посилювати, це не обговорюється. Але якщо б цього не було, нас би не було. Да. Я согласен. Добре, треба завжди, прежде всього, розраховувати на собственні сили. Це правда. Да, Олексій, будь ласка, що ви хотіли додати? Про що може розмовляти президент Зеленський з президентом Путіним? Да. От один із пунктів та Мінських угод. Чому президент постійно каже про необхідність їх модернізувати, залучити ще партнерів? Тому що, наприклад, не виконується вже 8-й пункт комплексу додаткових заходів там від 12 лютого 2015 року. Там, де повернення банківської системи України на територію окупованих районів, Росією окупованих. Там же рубльова система, вона була встановлена в вересні 2015 року. Рубльова зона. І в цьому сенсі Мінські угоди, скільки б росіяни не казали, що вони ухвалені ООН, вже не працюють з вересня 2015 року. Вони не працюють. Вони потребують домодернізації, оновлення. Да? І там, це я просто єдиний приклад привів, який на очі нагальний, проти якого росіяни, які мене зараз чують, не зможуть заперечити. І таких пунктів багато. І це буде перемовано, можливо буде, я не знаю, можливо буде одним із головних питань оновлення, так могли би стати такої зустрічі, оновлення, модернізація Мінських угод, так, щоб їх було можливо виконати як такі. І це спільна позиція, я думаю, наскільки я знаю президента от, особисто, він ніколи б не анонсував ні Ватикан, ні будь-яке інше місце, не будь-яку підтримку з боку партнерів або розширення формату, якщо б не було певної певності, зіграємо в цю гру словесну, про те, що такі країни його підтримують. Якщо мова дійде до офіційних повідомлень свого часу. Угу. Він не заявив би це анонсом. Він не потребує цього. Да, але це сказано було в інтерв'ю... Financial Times. Наскільки я знаю, італіянському виданню La Repubblica. Перед цим Financial Times. Добре. Але російська сторона каже, ані в Ватикані, ані офіційно. В Москві. Ви офіційно. Офіційно про це не знаєте. Офіційно. Да. Це ж офіційно. Ну... Розумієте? Я розумію. Вони теж... На, знаєте, і деякі очільники... Великих державних компаній дізнаються, що звільнені з засобів масової інформації. І таке буває. Ну я ж запевняю, да, що от я якраз про це і кажу. То ми тут гадаємо, про що можуть розмовлятися президенти, якщо така зустріч відбудеться, чи є взагалі повістка. Повістка може бути модернізація Мінських угод. І це не лише ініціатива України, це той самий спільний фронт дипломатичний, про який ми сьогодні багато казали. А я цілком допускаю, дивлячись на нашого президента 2 роки, що Ватикан прозвучав тому, що це «Ля Републіка», італійська газета, а може тому, що він подивився «Молодий папа» чи «Два папи» фільм, йому здалося, що це гарно зайде. Ну, тому що, ну, насправді, чому Ватикан, чому там перед тим ми чули Єрусалім, є інші священні місця на цьому світі. Ну і очевидно для кожного, що ні з ким це не проговорено. Ну, розповідати самі що таке очевидно і для кожного? Ну, давайте ми визнаємо, що каменем Папа Римським проговорено, що в Ватикані зустрічаються але, Зеленський. Насправді місця не критичне. Ну, важливо ми можемо місце, люди, дійсно. Ну, дійсно. Ми будемо просто говорити про другорядні речі. Ну, дав стакан і Ватикан. Тут много. Я так правильно говорю. Це не має взагалі ніякого значення. Пане Василю, я все-таки думаю, що нам... Я ще раз скажу, що це, я попрошую, пані Ірина, місце не принципове, якщо зустріч відбувається. А коли один каже, я зустрінусь тільки в місці X, а інший каже тільки в місті Y, то тут майданчик дуже принциповий. Так каже президент Зеленський. Давайте на Донбасі. Давайте де скажете. Саме тому пропонується декілька місць, що можна було обрати. Декілька місць, будь ласка. Давайте на Донбасі зустрінемося. Поки що в Москві пропонує тільки Москву. Давайте в Криму зустрінемося. Немає проблем. Ми це принаймні те, що ми чуємо. Я думаю, встреча состоїться.
Никто бы не ставил бы себя в глупое положение, так, анонсируя встречу, а она раз не состоялась, потому что мы хотели встретиться во Львове, а мы хотели встретиться в Ростове. Это оговорки. Про X и Y. Судя по всему, круто, встреча все равно состоится. Угу. Важні результати цієї зустрічі. Так же? Про їх, да, питання до нас. Да, от пане вопрос... Василю. Розумієте, дякую. Ми багато любимо наступному. Я тільки одну репліку. Да, дивіться. Я думаю, що нам варто все-таки зосередитись на тому, де ми будемо шукати міжнародної підтримки. Вона нам дуже потрібна і серед Німеччини, Франції, і американці, і великобританці. Що хоче Росія і чому вона тисне на Україну і є такою непоступливою? Два пункти. В принципі, все решта ми б могли домовитися. Конституція, внесення змін до Конституції України щодо особливого статусу і кордон. Росія вимагає, щоб вибори було проведені до того, коли кордон буде контролювати Україна. І тут питання до наших партнерів. Чи ми зможемо консолідувати зусилля всіх наших партнерів у цих двох питаннях? Все решта, в принципі, є кластери, є механізми реалізації. Все би можна було домовитись. От і все. Угу. Дякую. Да, Олексій, ви хотіли додати коротко? Дуже стисло. Да, бачу. От ми гарну тональність в залі в сьогоднішній бесіді, експертну таку, насправді, до дорослих людей, які реальні проблеми обговорюють. От пані Ірина дуже, дуже слушно зазначила зараз, я преклоняюсь. І Борис Михайлович, точно. Вікторович. Да, Борис вибачте, да, пане Борис, да, вибачте дуже. Я так сказав, як мудра твереза людина, що ну, як, ніхто б не анонсував, якщо б не було впевненості, що зустріч відбудеться, скоріш за все. Скоріше. Ну, ви знаєте, ми це починали з того, що да, дипломатія, да, це теж велика гра. Безумовно, я беру участь безпосередньо в цьому всьому. Після, але... після Парижу, який був в грудні 19-го року, була анонсована наступна зустріч чотирьох в квітні 20-го року. У нас але... сьогодні квітень 21-го. Але ж там сказати, що вона не було Байдена. Але пандемії не було пандемії на той було, момент. Так. Щось пандемія не заважає Путіну зустрітися з Байденом. Вони домовляються про це. Не заважає зустрітися Зеленському з Макроном. Там включали Меркель. Тобто, ну казати, що це пандемія зупинила, ну давайте не смішити один одного. Це, звісно, не пандемія. Вона не відбулася тому, що не про що, ні, але нема пандемія було про що говорити. Тому, і пандемія про... сьогодні, це різні, так би мовити, підходи. Що Запад між двох? От смотрите, да, тут правильно, що... Это было подписано в декабре, ну так можно вернуться, февраль 15-го года, так же сказать, в феврале 15-го был подписан Минск. Можно вернуться в сентябрь 14-го года и ничего не выполнило. А за это время, с сентября 14-го года, погибло 13,5 тысяч граждан Украины, на всякий случай, так же? Поэтому сейчас давайте уже поздно обсуждать, кто виноват. Почему то не выполнил? Уже ну, мы да, сегодня обсуждаем, процесс, что делать. Кожного, поэтому кожного дня Минская площадка час и усилия президента должны, я уверен, должны принести определенные результаты. З одного боку, я просто ще раз повторюю, це звучало дуже багато сьогодні, що з одного боку час нібито на нашому боці, тому що санкції тиснуть на Росію. З іншого боку, ми чуємо, що імпортозаміщення і Росія стає міцнішою, тому що вона знаходить способи... Василь, в Москві чітко розуміють з першого дня, без заходу справлятися. З першого дня, що Запад в гарячу війну за Україну не полізе. І ми повинні це чітко розуміти. Ніяких іноземних військ тут не буде. Ніякі западні избиратели не простять своїм правителям гибель американських солдат, французьких, англійських. Это нужно четко понимать. И в Москве, как в империи, это всегда понимали. Поэтому мы должны рассчитывать на свои силы. И пользоваться, безусловно, не пользоваться, а просить международную поддержку, ну и самим не сидеть дома. Они говорят, какой вы... Сейчас звучит фраза. Вот мы последний форпост перед Западом. Они говорят, вы у себя дома разберитесь. У вас нацисты ходят со свастикой сегодня по Киеву. Так или нет? А в Германии за свастику публичная демонстрация. 8 лет тюрьмы. Так вы себя хотя бы защитите. Поэтому давайте работать все, независимо от оппозиции, коалиции, работать в национальных интересах украинского народа. А мир – это и есть национальные интересы украинского народа. Угу. А все остальные детали, вот есть господин Арестович, они в своей группе это уже должны отрегулировать. Дякую, Борис Викторович.